неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Скаржитись результатно. На гарячу лінію народного контролю щодня надходять десятки звернень громадян, скарг та прохань навчити правильно писати документи, пов'язані із порушенням прав мешканців. Нагадуємо, що найголовнішою запорукою вирішення вашої проблеми є правильне реагування на неї, а також вміння захистити свої права. Якщо чесно, я не знаю, де в нас жалітися по великому рахунку. Та вони мене влаштовують, то що я буду скаржитися на них? Я знаю, які тяжкі умови, в яких вони працюють умови. Я собі сам даю ради. Є прокуратура, є міліція. Куди поскаржитись? Хіба ти що над нами? Толком людина не має, не знає, де звернутися, то елементарно є урядові гарячі лінії, на які можна подзвонити і звернутися по даному питанню. Не володій тим питанням. Напевно, що хіба до Бога. Скаржишся, не скаржишся, все одно їм нічого не поможе. Хоч би говорив до них, і хіба вони послухають і своє далі будуть робити. Ми не знаємо, де за там міську раду, навіть нема чого звертатися, бо там скажуть наженуться. Якщо ваші права порушили, пам'ятайте, що існує алгоритм першочергових дій. Якщо йдеться про комунальні проблеми, то, по-перше, потрібно написати заяву у відповідне управління ЖЕО, в якій необхідно вказати, що ви просите на конкретну дату направити представника ЖЕО для складання акту претензії щодо неякісного надання комунальних послуг. Та ніколи ці не скажу. Бо нема кому скаржитися, бо тут ніхто уваги на то не звертає. Не приходило ще поки що. 2 роки тому. Це була проблема з водопостачанням. Результату не було. Результат був утопія. Ми зараз на них скаржимося. На дороги. А до кого скаржитись? Ба до кого скаржитись? Півроку назад, по-моєму, у будинку протікав загальний стояк безкорисно. Та ніколи. Після підписання акту претензії ЖЕО зобов'язані впродовж 3 днів дати відповідь на вашу скаргу. Таким чином ви вже змусили комунальників реагувати на ваші проблеми. Якщо ж представники ЖЕО проігнорували ваше звернення, тоді ви маєте право звернутися до суду і продовжувати вирішення своєї проблеми вже в цій інстанції. Якщо ви стали свідком відвертої бездіяльності з боку чиновника і не знаєте, як домогтись його покарання, необхідно діяти згідно закону. Почати треба із написання заяви на отримання доступу до публічної інформації. Протягом 5 днів вам зобов'язані надати аргументовану відповідь. Якщо ви не згідні з нею, то маєте повне право звернутися до правоохоронних органів чи суду. Якщо останній визнає вину чиновника, то ви отримаєте право на відшкодування моральних збитків. Народний контроль наголошує, що той, хто ніколи не відстоює і не бореться за свої права, ніколи ними не користуватиметься. Натомість, якщо ви знаєте, як захистити свої базові права, шанси бездіяльних чиновників зменшуються. Проінформований – значить озброєний. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.